22 вересня близько 18:00 до рятувальників надійшло повідомлення про те, що в селі Шубранець на відкритій території горить суха трава. На місце виклику було направлено Заставнівське відділення ДРПЧ-5, яке прибуло за лічені хвилини. Виїздом на місце встановлено, що об'єктом пожежі являється суха трава на відкритій території. На щастя, загиблих та травмованих осіб на пожежі не виявлено. Причиною займання стало необережне поводження з вогнем під час куріння.